виконання конституційних прав не на часі, як сказав Зеленський. От, це відео номер 2 вже. Хочу більш розвернуто поговорити про це. Змійте, у нас якось все не на часі допомагати людям, все не на часі виконувати Конституцію і всі норми законів і права на користь громадян. Ну, якось не на часі, нема коли цим займатися. Спершу, після розпаду Радянського Союзу, почали грабувати велетенську державу. Ну, з проходу, зразу. Почали розпродавати бомбардувальники, літаки, віддавати ракетні комплекси. Все розламали, розпродали, розібрали по карманах. Потім прийшов там інший президент, вони продали, Кучма флот весь продав. Вони розпродали все, що можливо, всі заводи, фабрики, все роздерибанили. І замітьте, і красти їм було завжди на часі, завжди. А нам допомогти? Ну, не на часі. Ну, люди це таке, це бидло, це маса. Їх можна погнати на війну, їх можна погнати куди завгодно, будувати, рити окопи чи канави. А вони будуть красти на цьому, розумієте? І 30 років вони цим займаються успішно, розпродають. Велетенська держава, вони крадуть. А зараз ще ж класно. Для чого їм іти воювати? Та ж, для чого дітей своїх туди відправляти? Якщо хватає цього народу, так, народу, для яких вони Конституції написали, розумієте? Їх можна загнати всіх в окопи і все буде добре. А вони ж нікуди, вони будуть по кабакам, вони будуть по Монте-Карлам, розумієте? Вони будуть кататися по всьому світу і відпочивати. І розкрадати вже європейські і світові ресурси. Тому що весь світ скидається, ці знову крадуть. Ми з вами то бачимо. Крадуть з села починаючи, міста і області, і далі, і далі, і далі. Крадуть. І президент, я не зрозумів, звісно, цього. Не на часі виконувати Конституцію. Так ви її ніколи не виконували. На часі. Вам завжди було не на часі. Завжди. А ви скажіть, а чому на часі сьогодні красти? Чому на часі дерибанити те все міжнародне майно, яке сьогодні сюди приходить? Що розкрадається? Чому ви не контролюєте цей процес? А чому сьогодні депутатські синочки не йдуть воювати? До сих пір 30 років одне й те ж саме. В армії йдуть тільки бідолахи, тільки колгоспники, як кажуть. Знаєте, люди, які не можуть відкупитися. Розумієте? Чому так? Чому немає прав для всіх і норм якихось? Чому немає? Ну, вже ж, дивіться, 23-й рік сьогодні. Уже рік ось його тільки повномасштабної війни, вторгнення вже під Київ було. Ви ж бачите, що робиться? Чому не міняєте нічого? Чому, пане президенте, з усею повагою до вас, ви багато робите, але всередині країни потрібні зміни, потрібно зглянутися на людей. Будь ласка, заженіть в окопи, ви можете це робити, бо хлопці хватають з підприємств, по дорозі ловлять там, будь-де, на вулиці піймали і все, і в окопи. Будь ласка, з Верховної Ради, оту всю свору на фронт, всіх синів, близьких, рідних на фронт. Ну, давайте, рівні ж права, конституційні права, то рівні для всіх, закони, то для всіх однакові. А чому так виходить, що воюють дині, а багаті на цьому наживаються? Нам це не подобається. В кінці кінців, чому ми маємо мовчати? Чому? Скажіть, будь ласка. Тому робіть щось, робіть, міняйте, покажіть, що це можливо. Когось посадити, і не когось їх саджати потрібно сотнями в день, розумієте? Повипускайте з тюрми тих, хто курай кравить, розумієте? І посадіть ті, що мільярди крадуть. То ми тоді будемо вам довіряти. І скажемо, що це класно, молодець, президент вийшов щось. Но, на жаль, поки воно все розкрадається і все не на часі. Ми якось не на часі, бідолахи.